Опалювальний сезон не за горами. Готовність житлового фонду Сумщини до зими – одне з ключових питань на засіданні обласного штабу. З 20 серпня ми розпочали таке засідання такого штабу. Ми пропускаємо через цей штаб заслуховування і звітують райони державної адміністрації, голови ОТГ, керівники відповідних установ та служб, які безпосередньо готують свої міста і установи до зимового періоду. На цих штабах заслуховується, в першу чергу, це звітують щодо підготовки житлового фонду, підготовки теплового господарства, підготовки дорожнього фонду, інших установ і підприємств, які безпосередньо забезпечують життєзабезпечення наших міст та сел. Акцентують увагу на підготовці котельного обладнання. Найгірша ситуація у містах обласного значення. Є дуже багато проблем, особливо по містам, це стосується міста Суми, особливо по північному промисловому вузлу, це бувша котельна завода імені Фрунзе. Є деякі питання, підготовка теплового господарства по місту Шоски, по містах Тирки, це великі теплові господарства, які потребують дуже ретельної уваги, прихильної уваги з боку місцевих влад. Опалювальний сезон на Сумщині стартує 15 жовтня. Нині розпочалася робота з підписання актів та паспортів готовності житлових будинків і закладів бюджетної сфери, а також актів теплових господарств. Нині підписано 42 акти житлових будинків. Ще 65 знаходяться в інспекції Держенергонагляду. На теперішній час галузь готова десь на 80%, що в середньому відповідає рівню всеукраїнському доведених наших показників. Разом з цим є дуже багато проблемних питань, які ми безпосередньо на теперішній час вирішуємо. Серед проблем – нестача запасів палива, заборгованість теплопостачальних підприємств за природний газ, відносини бюджетних установ, особливо освітянських і Сумигазу. Їх і розглядають на засіданні штабу. Далі звіти міст і районів. Перше місто Лебедин. Посадовці констатують, райцентр на 100% забезпечений твердим паливом. Проведено ремонтні роботи в бюджетних установах, здійснена реконструкція тепломереж. Питання є про те, що у нас немає лімітів газу, але це ще немає договорів із НАК «Нафтогаз України». Ну, я думаю, це питання вирішиться. І яка загальна заборгованість по місту Лебедин? На сьогоднішній день заборгованості по місту Лебедин за газ та газопостачання відсутнє. До вас, я думаю, що проблема. У нас проблем немає, да. Дрова в нас заготовлені. Зараз працювати, поки НАК працює, тому що вся Україна найближчим часом буде це питання договора підписувати, отримувати номінації відповідні, тому треба попрацювати в даному випадку. Ну, ми держимо це питання на контролі, Сергій Сергійович, я думаю, все буде вирішено. Про стан підготовки житлового фонду у нас на території міста працює два комунальних підприємства, це Лебединська ЖЕК і будинок управління Черемушки. На сьогоднішній день практично проведено ремонт покрівлі в більше 50% тих, що планувалося в них. У нас залишилося буквально одиниці для того, щоб поремонтувати. Все це робиться утеплення дверей, утеплення вікон, підвальних приміщень. Ну, взагалі, все це під контролем, все поки що нам вдається робити планово. Відділ освіти у нас також має дві свої мінітопкові. Це дитячий навчальний заклад «Сосонка», дитячий навчальний заклад «Калинка». Також все йде по плану, все повірено. Договори заключені. У нас тільки одна школа по місту четверта, яка має альтернативні види палива. Також дрова завозяться. На сьогоднішній день заготовлено вже порядка 50 кубів газу, вугілля. Кошти з міського... Кубів, наверное, не газу, а... Ой, вибачте, дров, 46. Ну, це у нас на сьогоднішній день порядка 50%. Але є ці угоди, гроші виділені із міського бюджету на закупку дров. Питань, я думаю, в нас також не виникає. Комунальне підприємство «Водоканал», у нас 6 арцвердловин, всі обслужені на сьогоднішній день. Задвижки, дрова завезені для того, щоб опалювати, як і каналізаційну насосну станцію, центральний водозабір. Відділ культури і туризму на сьогоднішній день їх є своя мінітопкова, все повірено, все зроблено.
управління соціального захисту також котел на твердому паливі, альтернативні види палива. Пілети закуплені, договори заключені. На сьогоднішній день, в принципі, по місту Лебедину питання, думаю, за опалювальний сезон не буде. Батареї в оселях Конотопчан будуть теплі, запевняє перший заступник міського голови Тарас Омельченко. Говорить, попри політичну кризу і спекуляції політиків, підготувати Конотоп до опалювального сезону вдасться. Нагадаємо, на позачерговій 26-й сесії Конотопської міської ради депутатам вдалося затвердити головний документ міста. Я так вважаю, що фінансове управління, воно отримало доручення протягом 10, максимум 10 днів на основі того, що прийнятий бюджет міста, підготувати постійний розпис міського бюджету, і вже по постійному розпису через 10 днів кошти будуть поступати на рахунки розпорядників коштів, в тому числі управління житлово-комунального господарства, яке буде розпорядником коштів вищого рівня, в тому числі для підприємств «Теплогарант» і водоканал міста Конотоп. Сьогодні-завтра ми зберемо нараду. Я хочу сказати, що я рішенням Конотопської міської ради затверджений першим заступником міського голови з правом підпису. По розпорядженню виконувача обов'язків міського голови, яке буде сьогодні чи там на наступному тижні, по розподілу обов'язків я буду профільним заступником по управлінню житлово-комунального господарства. Це вам так, да, і по фінансам. Тобто всі ці питання, які у нас накопичувались протягом останнього року, півтора року. Ми, я думаю, нагальне питання ми вирішимо протягом місяця, належним чином підготуємося до опалювального сезону. У нас, в принципі, технічний стан більш-менш по підприємствам нашим, трьом підприємствам, він нормальний, але є питання заборгованості за газ. Теж ми так проаналізували, будемо там вже конкретніше розбиратися. Я вважаю, що якимось чином ми вийдемо на тому, що буде заключений договір з «Нафтогаз України» і опалювальний сезон ми в місті Конотоп розпочинаємо так же, як згідно розпорядження міського голови, розпорядження голови обласної державної адміністрації, як це, в принципі, положено по закону України. Буде розробка програми теплопостачання, будуть вирішено, хто буде, який розмір коштів, і ми в найближчій сесії в бюджет міста заложимо ці кошти і приступимо до розробки програми теплопостачання. Я хочу зазначити, що відсутність відповідної схеми не дає ніяких законних підстав вообще виконувати і працювати на цьому ринку. Тому я дуже сподіваюся, що нова міська влада, вона дійсно буде вирішувати нагальні потреби міста і дійсно забезпечить сталий розвиток житлово-комунального господарства у місті Конотоп. Тому усі заходи, усі можливості, яка зможе допомогти обласна влада, буде допомагати місту Конотоп або інформаційно, або з іншими шляхами. Ми готові допомагати місту щодо стабільного проходження опалювального сезону. Посадовці впевнені, вирішити нагальні питання вдасться, і мешканці Конотопа не відчують холоду в своїх оселях. Вся підтримка, яка може бути від обласної влади, вона буде зараз спрямована на підтримку тої ситуації, вирівнюванні її. І є така думка у нас і у депутатського корпусу, і вже у виконавчої влади міста Конотоп, що зараз нам потрібно на прикладі міста Конотоп просто всім показати, як може міське самоврядування разом з обласною радою, з обласною державною адміністрацією разом працювати. Як це буде ефективно і як це буде на благо і громади міста, і тих підприємств, які є надавачами послуг по галузі житлово-комунального господарства.
У вересні підготовку до зими обговорять на засіданні колегії облдержадміністрації. Сергій Луговий дає розпорядження керівникам міст та районів оптимізувати роботу з підготовки бюджетних установ та докласти максимум зусиль, щоб опалювальний сезон в регіоні розпочався належним чином.